Ми розпочали реалізацію проєкту «Капітальний ремонт дороги Воєводи Косняка». Що входить у даний проєкт? Я зразу буду казати, з якого місця. Це практично від самого кінця, де автобус заїжджає на такий карман, де автобус виїжджає з того карманчика, значить, з того місця, це врізка в 300-ту трубу води. Значить, з того місця і до ресторану «Едельвейс». Значить, біля ресторану «Едельвейс» перший каналізаційний колектор і трубопровід. Тобто тут різується і закольцовується аж так. Значить, ми почали почну з того, що на даному етапі виділено з державного бюджету 10 мільйонів гривень. Значить, підрядна організація «Снятинбудіндустрія», вони приступили до виконання робіт. Що ми вибрали якби першим, чому передали перевагу, це заміну трубопроводу повністю. Є багато проблем з трубопроводом на даному участку. Також ми всі знаємо, що у нас проходять сувні процеси і десь ремонт цієї вулиці також прив'язаний до сувних процесів. Коли ми подавали запити до екологічного фонду, до державного бюджету, то акцент стояв якраз на цій проблемі. І є багато такого, що ми знаємо, що з горбів вода виходить, а тобто наверх не появляється. Труба стара, вона свій ресурс вичерпала і велика ймовірність, що є втрати води, тобто вони виходять вже безпосередньо з берегів у вигляді таких струмків. Значить, роботи розпочаті, трубопровід ми замінюємо першим, і в цих 10 мільйонів також ми розпочинаємо частину будівництва побутової каналізації. Що стосовно всієї роботи, яка має бути зроблена? Значить, водопровід, побутова каналізація. До речі, по цій вулиці це також є великою проблемою. Є тільки маленька частинка, декілька дворогосподарств і меблевий будинок має каналізацію. Всі інші двори господарства мають септики, і то септики, я не можу казати, що ми їх кажуть, що вони зробили недобре, бо всі так люди робили, щоб не викачувати, роблять з дирками, з чим тільки не хочуть, щоб воно все тікало у землю. А це є екологія, це є наші криниці, це є наше здоров'я. Я думаю, тут нема про що і суви. Тут нема, ви також знаєте, бо ви живете у цьому керунку. І коли буде побудована побутова каналізація, ми, звичайно, принципово будемо підходити до цього питання, щоб всі дворогосподарства були врізані в цю каналізацію. І я кажу, є тільки кілька дворогосподарств, решта все є септики. Значить, побутова каналізація і також дощова каналізація, для того, щоб служило нормально дорожнє полотно, яке по цьому проєкту після цих всіх робіт має бути зроблене і тротуар. Тобто це входить у цей комплекс. Загальна вартість є 45 мільйонів гривень, 10 мільйонів на даному етапі є виділено. На інші кошти міською радою оформлені всі належні запити до державного бюджету, бо ви розумієте, ця сума для міста є непідйомною. І, в принципі, є десь такі попередні розмови і запевнення, що кошти ці будуть. Як буде, вже будемо бачити. Значить, на даному етапі навіть десь так з таким підходом, якби часом десь цього року, бо знаєте, що є вибори, одні, другі, як воно буде відбуватися, то складно сказати. Але ми маємо, якщо ми міняємо водопровід, то ми маємо цю дорогу привести до такого стану, щоб вона була, звичайно, проїзна, щоб був гравій зверху, щоб не було вибоїн, траншей, щоб люди могли по цій дорозі, звичайно, з меншою швидкістю, але рухатися. А далі будемо. Таке питання. Тепер власники будинків повинні підключитися до одного водопроводу, підключатися. Як то буде? Ще раз. От ми зараз старий водопровід перекриваємо і даємо новий водопровід. Значить, тепер кожен власник, який брав воду із старого водопроводу, він повинен підключитися. Дивіться, що ми робимо. На даному етапі, от бачите, старий водопровід, воно складний процес є, бо він, тобто пересікається з лінією нового водопроводу. Ми мусимо таке, тому що 3 різних траншеї мають бути. Є норми, розриви між каналізацією і водопроводом. І, звичайно, ускладнює, бо десь зачіпають, але зразу є і наша комунальна служба, вона постійно разом з підрядною організацією.
ситуацію, ми там допомагаємо, підтримуємо, якщо десь щось зачіпається, то ми це оперативно ліквідовуємо. І старий водопровід буде працювати до останнього моменту, допоки новий не буде готовий, поки не буде повністю закольцований, допоки новий не буде готовий до переврізки. Що ми робимо? Значить, з розрахунку проєктантів приблизно на кожні 4 дворогосподарства, так як є, так, дві хати, буде встановлений колодязь. І ми максимально, от, наприклад, так як оці 2 хати, вони вже колись поміняли свої врізки, бачите, йдуть пластмасові. І ми просто буде кільце, ми їх перевріжемо. Де старі металічні, звичайно, будуть з допомогою підрядної організації прокопувати, допомагати для того, щоб провести водопровід з поліетилену, щоб в перспективі убезпечити ржавіння, ну, мається на увазі відливання. Така сама ситуація у нас є з газом. Значить, магістральна труба в менш-більш нормальному стані, ми понаписували також і до обласного відділу всі листи відповідні. І хочу сказати, що газогосподарство, ну, вони в принципі тут, поки ми працюємо дню і ночою, бо ми їх також залучили, щоб не було всяких проривів, вони все продзвонюють. І вони працюють також паралельно з людьми по заміні врізок, бо врізки всі йдуть не оброблені. Я не знаю, що так робили, але просто голий метал. І це все, от зараз ви пройдете, будете бачити на трубах по 2, по 3 манжети, вони тепер перемотують, розкопуємо, чути газу, пускають. Тобто це також скотчем заліплюють, зараз будете бачити. Це неминучий процес, вони над цим також плідно працюють. Значить, ви будете повідомляти власників будинків, щоб вони врізалися? Так, але вже по ходу, як будемо йти до будинку. Це колись якась стара була ливнева каналізація. Навіть я вам ще хочу сказати, що ми откопаємо, от є 2 місця, 2 люки, які півметра були під землею. Ну, колись асфальтом позароблювали півметра, наскільки піднялася дорога, але наскільки халатно це все робилося, що от був люк, була врізка, навіть ми не знали, де і до людей він був під землею. От ливнева каналізація, прошу, колись йшла азбестова ливнева каналізація, були решітки по бокам, ну є по всіх, напевно, з парку десь збиралася вода, але їх ніде не видно, ніде не Зверху асфальтом закидували і все. Але бій можна було зараз відрізати. Ви розумієте, як вона переплітається? Як йде старий водопровод, я не знаю, від чого його малювали, що так дорога йшла, то До 10 тисяч треба заплатити. Це за що, за газ? За переврізку в газ. А за воду скільки? Я не знаю, що за воду. Не можу вам сказати зразу. За газ напої получити. За газ як я можу? Це є питання газконтори, це взагалі не наше питання, бо це ми тут ніякий газопровід не міняємо. Це нам не то, що байдужий, який газопровід, але це вони вже залучені до цієї справи та й дивляться. Це вже треба з ними це узгоджувати. А що по воді, а вода по врізці, я не знаю, як буде. Я ще не маю. Воно відкрите питання, ми будемо бачити, як воно буде. Дуже Звичайно, що ми будемо максимально старатися допомогти, прокопати про цей. Я просто відкрили і ви зараз бачите. Сказав, якщо б не чекали, воно б все стояло. Ви бачите, І би вибухнуло. вашому докопу поки би стояло. Або взірвалося чиясь хата був в туалеті, ви чули, який взрив був у Грушевському в туалеті. Це не їжа. Це аби не чіпали, а на другий рік когось зірвалося, боже, де ви чіпали? А ви видите, що ви бачите? Це все тут добре робиться, то не люди бігають. Теж не краще. А вони потім будуть міняти ці труби. Значить, вони не будуть, коли ми будемо, вони будуть тепер паралельно, бо це ще буде, тому що організація грошей. І вони будуть також із цієї центральної працювати, бо я з ними буду розмовляти, щоб вони проводили нову ізоляцію в тих місцях, де є пошкоджена, де вже будуть працювати. Ми зробимо підводку, а потім вони перероблять ще це. Ще раз треба платити. Ні. Магістральна то їхня Просто зачепили, то це не по вашій вині. А воду то ми максимально... Заставили, якщо ваша труба для якщо це зачепило, наприклад, хто виконує проєкт, ми його заставимо це поміняти. Але якщо вам взагалі поміняти, то це вже питання
до газконтори. На даний час ми проводимо зварювання пластмасових труб діаметром 315 стиковим апаратом, який без муфтів терморезисторних економніше, бо кошти не використовувати нормальних тілів, а не це. Ну, на даний час зварено 200 метрів труби, але є нюанси, що у нас багато урізок і ми мусимо протягувати труби попід урізки, бо інакше в нас не виходить. Робочий момент. Робочий. Наскільки атмосфер дана труба витримує? 10 бар. Ну, і наскільки я знаю, що робочий тиск у системі є до 2,5. 2,5. Вона витримує 16 атмосфер, ця труба витримує. Так, ми вам бажаємо. Вода, труба не гарантії 75 років, бо більше на більше ніде ніде не стоїть. А скільки вона може стояти? Чи 750, чи...